Залишайтеся вдома. Карантин та самоізоляція зменшують ризики поширення коронавірусу майже до нуля. Це не канікули і не відпустка, а велика відповідальність кожного. Працюйте віддалено. Не плануйте зустрічі із друзями лише тому, що маєте вільний час. Краще піклуйтеся про своє здоров'я і безпеку інших. Часто провітрюйте приміщення та дезінфікуйте поверхні. Читайте гарні книжки. Шукайте інформацію про коронавірус на сайті covid19.com.ua. Загорій Foundation та Шо там. Ваша пігулка проти паніки.